Сполучені Штати готові відповісти на будь-яку загрозу Північної Кореї щодо Америки та її союзників. Про це заявив президент Дональд Трамп під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Тим часом північно-корейські ЗМІ поширили світлини Кім Чен Ина, який застиг перед мапою і планом завдати удару по американській військовій базі на острові Гуам. Пізніше інформагентства оприлюднили заяву Кім Чен Ина, мовляв, він зачекає з ракетним ударом і подивиться на подальші дії Сполучених Штатів. Але його армія має бути у стані повної бойової готовності.